Допомога Україні плюс санкції проти Росії. Євросоюз хоче фінансово підтримати Азовський регіон. Штормове попередження. Центр країни вже засипало. Столиця готується до заметілі. Санта-Клауси замість Дідів Морозів. Аніматори міняють святковий гардероб. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Одразу три важливі для України рішення ухвалила Палата представників Конгресу США. Одним із них визнала Голодомор геноцидом українського народу. Аналогічний документ 3 жовтня ухвалив Сенат США. Відтак, на сьогодні обидві палати Конгресу назвали голод 30-х років злочином радянського режиму проти українців. У другій резолюції конгресмени засудили будівництво газопроводу «Північний потік-2». Закликали уряди європейських країн відмовитися від нього, а Дональда Трампа запровадити додаткові санкції проти РФ. Третьою ухвалою нижня палата американського конгресу засудила військову агресію Росії у Керченській протоці та закликала Кремль негайно повернути українські судна та їхні екіпажі. Євросоюз хоче фінансово підтримати прилеглі до Азовського моря регіони України, зокрема порт Маріуполь. Наразі ж вивчає можливості та механізми надання такої допомоги. Про це під час засідання Європарламенту повідомила глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Раніше вона вже заявляла, що допомога українським регіонам, які постраждали внаслідок російської агресії в Керченській протоці, є дієвішою, аніж запровадження додаткових обмежень щодо Росії. Хоча можливість нових санкцій проти Кремля теж розглядають. Сьогодні український консул планує зустрітися ще із 5 військовополоненими моряками, яких утримують у московських в'язницях. Напередодні дипломат відвідав 6 військовослужбовців, захоплених у Керченській протоці. Тим часом на Волині провели акцію на підтримку моряків. До неї долучилися кількасот місцевих жителів, учасники АТО та резервісти морської піхоти. Люди вимагали від Росії звільнити бранців. Такі заходи відбулися в усіх містах та селищах краю. Я служив в морській піхоті, а це є люди, які на даний час, коли почалася окупація, перебували в Криму, потім перевелися до Одеси. Це є військові моряки, яких ми щиро, дружньо підтримуємо. Ми обов'язково з ними завжди були і будемо. Я розумію, що, в принципі, цим підняттям, ну, якби якоїсь такої там чи матеріальної допомоги, чи чого, ми, звичайно, не надамо не сім'ям цих моряків, не самим їм. Але ми просто хочемо, щоб хлопці знали, що ми про них пам'ятаємо, про них не забуваємо і ніколи не залишимо їх в біді. Українців серед загиблих або поранених унаслідок стрілянини у французькому Страсбурзі немає. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив глава представництва України в Раді Європи Дмитро Кулеба. Нагадаю, напередодні ввечері біля Різдвяного базару у центрі міста чоловік відкрив вогонь по перехожих. Від отриманих поранень загинули 3 людини. 12 ушпиталили. Поранили і самого стрільця. Утім, йому вдалося втекти на вкраденій машині таксі. Поліція оточила район інциденту і розшукує зловмисника. Під підозрою 29-річний уродженець Страсбурга. Напередодні вранці його планували заарештувати за підозрою у причетності до вбивства. Проте чоловіка не виявилося вдома. За даними каналу BFM TV, підозрюваний пов'язаний з радикальними ісламістами. Після теракту по всій країні посилюють антитерористичні заходи, зокрема контроль на кордонах. Загалом на пошуки стрільця мобілізували 350 людей, 100 поліцейських, 2 гелікоптери, антитерористичну спецслужбу «Рейд» і антитерористичні війська «Сентінель». Усі об'єкти, які були оточені через нещодавні події, знову відкриті. І з родичами загиблих працюють команди психологічної підтримки. Школи, ліцеї та коледжі Страсбурга сьогодні працюватимуть у звичному режимі. Утім, батьки можуть залишити дітей вдома на власний розсуд. Місто перебуває під посиленою охороною. Сьогодні у Страсбурзі відбудеться церемонія вручення премії імені Сахарова за свободу думки. Європарламент присудив її українському режисерові та політв'язню Олегові Сенцову. На церемонію вручення премії до Страсбурга приїхали його двоюрідна сестра Наталія Каплан та адвокат Дмитро Дінзе. Сам незаконно засуджений режисер нині перебуває у колонії російського міста Лабетнагі.
Двох військовослужбовців поранено минулої доби на сході країни. Російські найманці здійснили 11 обстрілів. З мінометів били по Опитному поблизу Донецька. З гранатометів вели вогонь на Горлівському та Приазовському напрямках. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано одну ворожу атаку. За даними розвідки, минулої доби одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Далі матеріал з передової. Попаснянський напрямок – це Луганська область. І от зараз тут погода дошкуляє навіть більше, ніж супротивник. Адже одночасно тут і дощ, і ожеледиця, і туман, і рідка багнюка. Тому до деяких позицій добратися можна лише пішки. Колесна техніка просто не проходить. Вже на підході до позицій нас зустрічають звуки чергового обстрілу. На опорному пункті показують свіжі вирви та залишки комбінованих боєприпасів, якими закидають ці позиції. Ну ось це виходить. Братський народ присилає нам такі подарунки. Це виходить реактивний двигатель від РПГ. Накручується міна 82-га. Там ставиться копійка, щоб він летів далі. І от прилітають по нам такі. Схоже, що чергова така ротація відбулася нещодавно. Адже в останні дні супротивник, що називається, б'є по українських позиціях з усіх стволів та різноманітних заборонених калібрів. Був обстріляний пост, дали вогонь у відповідь, затихли. Була чутно техніку і була стрільба з ЗУшки. Це? Зенітна установка. Ну, ми її трохи притушили. Були обстріляні сусідні пости так само забороненими 82-ми і 120-ми мінами. Ну, кладуть, зранку починають і до вечора. Іноді під прикриттям туману намагаються підійти ближче ворожі диверсійні групи. Один раз підійшли на 200, на метрів 300, але все закінчилось благополучно. Дали своєчасну відповідь. Так вони її драпанули. Ще дуже дошкуляють холод та сирість. Тут допомагає теплий одяг та спеціальне взуття. А ще рятує старий, перевірений український засіб. За таких умов найкраще борщ. Теплий, дуже смачний і стає зразу тепліше, як його з'їдаєш. А ось і черговий казан. Старанно готується військовим кухарем. Зі свинячими реберцями та м'ясом курки – саме те, що треба. Український борщ з квасолею, з часничком. З-під Попасної Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Сьогодні, в переддень останнього цього року саміту глав держав і урядів Євросоюзу у Брюсселі, президент України Петро Порошенко зустрінеться з главою Ради ЄС Дональдом Туском. Про це йдеться на сайті прес-служби Туска. Розпочнеться зустріч о 21:30 за Києвом. А вже завтра Петро Порошенко проведе переговори з очільником НАТО Єнсом Столтенбергом у штаб-квартирі Альянсу. Далі у політиків запланована спільна прес-конференція. Зберегти поштові відділення у селах та не звільняти листонош, наказав президент Петро Порошенко на зустрічі з міністром інфраструктури Володимиром Омеляном та керівниками «Укрпошти». Глава держави також закликав посадовців не збільшувати тарифи на доставку пенсій. Я ініціював внесення до державного бюджету 500 мільйонів гривень, які би компенсували збитки «Укрпошти» по доставці пенсій. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день це має бути точно виконано. Україну почало замітати снігом. Про різке погіршення погоди у північних та центральних регіонах синоптики застерігали ще напередодні. У столиці невеликий сніг з дощем розпочався на світанку, однак транспортного колапсу не спричинив. На зв'язку з нами моя колега Юлія Касян. Юлію, яка ситуація на столичних дорогах? Вітаю, Олю. Готуватися до снігопаду столичні комунальники почали ще з вечора. На магістралях Києва всю ніч чергували снігоприбиральні машини. Однак прибирати їм поки що нічого. Сніг, який випадає, одразу тане. Напередодні також повідомлялося, що зранку до міста не пускатимуть вантажний транспорт. Але поки що фури ніхто не зупиняє і вантажівки продовжують вільно заїжджати до міста. Легковий і громадський транспорт теж рухається вільно, жодних заторів. За останніми прогнозами, сипати інтенсивніше у столиці почне по обіді.
Тож про сьогоднішню ситуацію на дорогах докладніше розкажемо у вечірніх випусках. Продовжиться негода і завтра. Всього за два дні синоптики обіцяють близько 20 сантиметрів снігу. А от суттєве похолодання до столиці прийде у суботу, 15 грудня. Студія. Дякую, Юлю. Наша кореспондент Юлія Касян зараз чергує на столичних дорогах. Більше інформації про те, як Київ зустрів негоду, у випуску о 17:40. А от Черкащину вже накрив обіцяний синоптиками південний циклон. Відночі у східних районах області не припиняється мокрий сніг із поривчастим вітром. Прогнозують, що ближче до обіду хуртовина посилиться. У самому обласному центрі на 8 ранку насипало шар снігу – 15 сантиметрів заввишки. Міські комунальники вже відзвітували, що з ночі вивели на прибирання вулиць 40 одиниць техніки та 200 двірників, хоча розчистити все вони фізично не встигають. Подекуди на дорогах, навіть у центральних районах міста, утворилася снігова каша. Тут погано, звісно. Аби грибли, звісно. Техніку треба запускати, щоб розчищали. Каша ж, воно, встановити машину не можна. Але діло, я думаю, буде попереду, буду чистити. Хотілося б, щоб було все оперативніше. Тільки кажу, що я вийшла з дому. Ну, біля дому ще ні, ще не дуже почищено. Ну, нічого, я надіюсь, що буде краще. Велика пожежа спалахнула цієї ночі у Чернівцях. Приблизно об 11 вечора зайнявся мансардний поверх триповерхової будівлі в центрі міста. Загалом полум'я охопило 1500 квадратних метрів. Мешканців одразу евакуювали. На місце прибули рятувальники та поліцейські. Постраждалих немає. Знеструмлено цілий квартал міста. Рух громадського транспорту обмежений. Причина займання наразі невідома. У мерії вже заявили, що це наймасштабніша пожежа за останні 20 років. В Одесі від кору помер однорічний малюк. За попередніми даними, інфекцію він підхопив у лікарні, куди потрапив із бронхітом. За словами матері, хлопчик занедужав, тому планове щеплення йому не зробили. Нині найбільше хворих на кір у західних областях України. Серед лідерів – Івано-Франківщина, Закарпаття та Рівненщина. Від початку року тут захворіли понад 2000 людей. Чи можна виправити ситуацію та як убезпечити дітей? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Інфекційні відділення та бокси місцевих лікарень заповнені хворими на кір. Лише у листопаді занедужили 600 жителів області. Це вдвічі більше, ніж у жовтні. Небезпечна інфекція, кажуть епідеміологи, шириться шаленими темпами. Загалом, якщо взяти з початку року, у нас понад 2000 хворих на кір. Це, якщо взяти за 30 останніх років, це найвища захворюваність в нашій області. Нині у міській лікарні 24 пацієнти з кором. Хворіють цілими сім'ями. Та найстрашніше – не сама хвороба, а її ускладнення. Це в основному із ларингітами, ларинготрахеїтами. Є пацієнти з ускладненнями відносно пневмоній. Також відносно ускладнень лор-органів є пацієнти із отитами, геморитами. Найчастіше кір хапає той, хто не вакцинований, кажуть лікарі, і вкотре закликають батьків робити дітям щеплення. Свого часу ми не мали вакцини, мали проблеми з батьками в зв'язку з їх відмовами від щеплень. Ну, до цієї пори також маємо такі проблеми. Крім того, що хворіють діти, хворієте дорослі. Днями область отримала 16 тисяч доз вакцини від кору. Це більше, ніж достатньо, вважають медики і запевняють, безпечність препаратів контролюють. У вакцині є спеціальний термодатчик, який показує, чи правильно зберігається вакцина, чи ні. Якщо вакцина зберігалась неправильно, то він буде темного кольору, дуже темного. Епідеміологи переконані, спинити хворобу можна лише тоді, коли відновиться так званий колективний імунітет. Але досягти цього важко, адже часто мають справу з фіктивними щепленнями. Коли розслідуємо спалахи, да, виявляється, що діти щеплення записують, щеплення документально якби записані, питає мама, вона каже, ні, я щеплення проти кору своєї дитині не робила. Таких випадків є неподинокі, на жаль. Епідеміологи констатують, Рівненщина у п'ятірці областей, де показник щеплень проти цієї страшної недуги – один з найгірших в Україні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне.
До лікарні на підводі. Волинські медики йшли пішки та їхали кіньми, щоб урятувати хвору бабусю. Машина швидкої не змогла дістатися місця виклику через відсутність у селі асфальтованої дороги. Шлях перетворився на суцільну багнюку, і автомобіль медиків у ній застряг. Кількасот метрів лікарі здолали пішки та надали бабусі невідкладну допомогу. Але пацієнтка потребувала госпіталізації. Тож до машини швидкої її попри холоднечу довелося вести під водою. До лікарні бабусю доправили уже в теплому авто. Бабу! Добре, чого переживаєш? До скорої їдете! На тлі розбіжностей щодо Брекзиту прем'єр-міністра Британії Терезу Мей очікує вотум недовіри у парламентській фракції її консервативної партії. Необхідну кількість заявок для його ініціювання вже зібрали. Голосування відбуватиметься з 16 до 18 години за Києвом. Якщо недовіру прем'єрці висловлять, вона не зможе втриматися на посаді. Для цього необхідні голоси щонайменше 159 з-поміж 317 парламентарів. Утім, на думку експертів, мало ймовірно, що супротивникам Мей вдасться заручитися необхідною більшістю. Якщо вони програють, наступного разу це питання на голосування зможуть поставити лише через рік. П'ятеро загиблих унаслідок стрілянини у Бразилії. Четверо людей зазнали поранень. Невідомий увірвався до кафедрального собору в місті Капінас просто під час служби і почав цілити по парафіянах. Потім застрелився сам. Особу і мотиви нападника з'ясовує поліція. Біля підніжжя Евересту утворилися льодовикові озера, які можуть спричинити катастрофу в Непалі, застерігають місцеві вчені. Такі водойми виникають через танення криги в горах. За останні 10 років додалося 1500 нових озер. Якщо природні ґрунтові бар'єри не витримають, потоки талої води знесуть тисячі поселень. Уряд країни намагається прокладати канали, щоб відводити воду з водойм і насипати землю на їхніх берегах. Forbes опублікував рейтинг найбільш високооплачуваних письменників 2018 року. Перше місце посів американець Джеймс Паттерсон, який написав детективи-бестселери «І прийшов павук» та «Цілуючи дівчат». Він заробив 86 мільйонів доларів. На другому місці авторка саги про Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Її заробіток склав 54 мільйони. Третє місце за Стівеном Кінгом, який заробив 21 мільйон. Довгоочікувана виставка запрацює незабаром у Торонто. Там уперше покажуть рештки динозавра, якого знайшли кілька років тому. Чому це особливий експонат, розповість Анна Філь. 75 мільйонів років тому від кроків цього шестиметрового велетня тремтіла земля. Тепер його зможуть побачити відвідувачі Королівського музею у Торонто. Рештки рептилії знайшли у США у 2014-му і назвали незвичним, як для динозавра, іменем – Зуул. Справа у тому, що за 30 років до виявлення скелета рептилії напрочуд схоже створіння вигадали творці комедійного фільму «Мисливці на привидів». Кіношний тезка динозавра мав таку ж будову черепа і теж бігав на чотирьох лапах. Я Ден Екройд, я грав Рея Стенса у «Мисливцях на привидів». В руках у мене ви бачите зображення персонажа нашого фільму на ім'я Зуул. Для нас велика честь, що таким самим іменем нарекли цю величну істоту. З латинської ім'я динозавра перекладається як «Зуул» – руйнівник гомілок. Адже помахом гігантського хвоста миролюбна рептилія легко могла перебити ноги своєму запеклому ворогу – тиранозавру. Ось ця величезна скам'янілість, майже увесь хвіст Зуула. Не вистачає лише частини, яка з'єднувала хвіст із тулубом. А ось тут кінчик хвоста. Фактично, це дивовижна зброя. Динозавр орудував хвостом, як булавою, з шипами і відмахувався ним від хижаків. Такий хвіст мали усі представники роду анкілозаврів, до якого належав і Зуул. З-поміж своїх родичів, анкілозаврів, Зуул зберігся найкраще. На хвості палеонтологам вдалося виявити навіть рештки шкіри тварини. Для вчених це справжній скарб.
Це просто диво, що збереглася шкіра зуула. Зазвичай ми не уявляємо, якою на вигляд була тварина, бо шкіра розкладається після смерті динозавра. У цьому ж випадку в нас є і скелет, і шкіра, тож ми можемо точно відтворити зовнішність зуула. Відтворили руйнівника гомілок і в анімаційній подобі, у комп'ютерних іграх. Їх теж пропонують на виставці. Відкриється вона цієї суботи і триватиме до травня наступного року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Спорт як мистецтво. У Празі відкрили виставку, де відвідувачам пропонують виконувати фізичні вправи, щоб краще зрозуміти міжнародні проблеми. Зокрема, можна погамселити боксерську грушу із зображенням Путіна чи північно-корейського диктатора Кім Чен Іна. Або ж побігати на велодоріжці й уявити себе учасником бостонського марафону, під час якого 2013 року стався теракт. Організатори виставки кажуть, хотіли, щоб відвідувачі порівняли власні страждання у спортзалі з реальними проблемами людей в усьому світі. Наш фітнес-центр – це приклад того, що люди вважають складним у своєму житті тренування у спортзалі, але їхні зусилля і виснаження – ніщо порівняно зі стражданнями людей на інших континентах, в інших країнах. Зимові свята цього року в Україні розпочнуться раніше, ніж зазвичай. У столиці на Подолі перше новорічне шоу стартує вже цими вихідними. Святий Миколай припливе човном на набережну Дніпра та засвітить вогні на ялинці. Організатори кажуть, усе частіше українці відмовляються від традиційного Діда Мороза і обирають Санта-Клауса та Святого Миколая. Змінюються й інші традиції, як саме розкаже Ольга Клюєва. Мода на нових персонажів змушує аніматорів міняти казковий гардероб. Цього року довелося додатково шити коротенькі кожухи для Санти та різдвяні ковпаки для гномів. Дідів Морозів замовляють дедалі менше. Корпоративні мероприятия, дітські, там, де є утренники для дітей, сотрудників, ну, от компанії, да, вони хочуть більше бачити Святого Миколая, ніж Діда Мороза. Найбільше попит на зимових персонажів, які не зловживають алкоголем, вільно розмовляють українською і знають народні традиції. Дмитро – аніматор з 10-річним стажем. Уперше пробує себе в амплуа Святого Миколая. Каже, цього року на Миколаїв справжній бум, тож треба подбати про всі деталі нового образу. Святий Миколай – це як святой, тобто добрий чоловік, здержаний, прощаючий, все. А Дід Мороз, ну, це Дід Мороз, який хе-гей, прийшов, повеселив, хоробот поводив, да і ушов. Все більше зимові свята в Україні нагадують європейські. Це позначилось і на святкових декораціях, і навіть на кулінарних традиціях. Кондитери кажуть, пряничні будиночки, німецькі імбірні фігурки та австрійський різдвяний штолен – лідери замовлень до святкового столу. Зараз дуже великою популярністю користуються європейські різдвяні десерти, скажімо так. В першу чергу це різдвяні кекси. Вони можуть бути лимонними, вони можуть бути цитрусовими різними, вони можуть бути з родзинками, з якимось ягодами і штолени. Штолени – це німецький такий кекс на дріжджовому тісті, і зараз дуже багато замовлень на нього. Перший офіційний новорічний вихідний 25 грудня – святкування Різдва за західним обрядом. Аніматор Неля Клименко розповідає, на цю дату Снігуренькою Діда Мороза ніхто не замовляв. Дівчина сподівається, що ближче до Нового року традиційні новорічні персонажі стануть більш популярними. Говорить, як би не змінювалась мода на казкових героїв, головне завдання – не зруйнувати у дітей віру в дива. Есть проблема в родителях, на самом деле, потому что родители же видят не сказочного персонажа, как дети. Они говорят напрямую, вот сейчас аниматоры переоденутся, или вот сейчас этот дядя, эта тетя переоденутся, поэтому родители не нужно так делать. Оставляйте сказку все-таки. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал Інтер. У бразильському Сан-Паулу відкрили школу Санта-Клаусів. Такі собі експрес-курси для охочих дарувати свято. Заняття безкоштовні. Організував їх колишній актор. Студентів навчають розмовляти як Санта, правильно вдягатися і гримуватися, а також спілкуватися з дітьми. Запрошують і чоловіків, і жінок. Школа Сант працює вже понад 40 років. Власник запевняє, усі випускники потім знаходять роботу. Найбільше щастя – бачити усмішки дітей і дорослих. Ми бачимо, що приносимо користь людям. Ми знаємо, що робимо правильні речі. Я намагаюся зважати на усі дрібниці. Адже Санта – це символ любові, добра і радості. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.